Ні на що не нарікай з печалью, рідна і кохане, все мене. Полюби буттєве і неземне. Те, що заховалося за даллю, не поверне більше, не верне. Ні на шепіт стишеного болю, ні на крик розгойданої мсти. Полюби неспокій самоти запахом міцного каніфолю. Та в щедротне дивовижних днях голубінь розмріяного поля нам доносить розбояла доля в часових і тембрах, і тонах.